Прогрес проти науки по-російськи. Космічний модуль «Наука» після 8 діб підготовки пристикувався до МКС, але не обійшлося без проблем. Через кілька годин після стикування мимовільно запустилися двигуни апарату. В результаті МКС розгорнулася на 45 градусів, через що двічі перервався зв'язок із Центром управління польотами. А НАСА довелося відкласти запуск до МКС корабля «Старлайнер», запланований на 30 липня. Щоб виправити ситуацію, на МКС включили двигуни модуля «Зірка» та вантажного корабля «Прогрес МС-17». Двигуни «Науки» відключилися приблизно через годину, коли закінчилося паливо. Екіпаж МКС не постраждав, станція також не пошкоджена. Ракета-носій «Протон-М» вивела «Науку» на навколоземну орбіту 21 липня. Готувалися до цієї події 14 років. Саме стільки будували «Науку». Але й при запуску не обійшлося без пригод. Модуль не вийшов на заплановану орбіту і була загроза, що він згорить в атмосфері. Скерувати «Науку» вдалося лише вручну. Апарат пристикувався до службового модуля «Зірка». Для підключення нового модуля до російського сегменту орбітальної станції буде потрібно 10 виходів у відкритий космос.